Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Віталій Козак, я босий кармеліт, і ми на передачі «В гостях у монаха». Сердечно дякую для католицького телебачення, що хочуть у нас в бібліотеці і далі знімати передачі, які зв'язані з нашим монашим життям. Сьогодні будемо говорити про самотність. Самотність, і знаємо, що в парі з самотністю завжди йде мовчання. І з однієї сторони це цікаво, здається, життя є в спільноті, а з іншої сторони життя в самотності і в мовчанні. В багатьох наших монастирях на коридорах написані такі слова, які якби є таким заохоченням для кожного з нас, що слова – це срібло, а мовчання – це золото. Також говорить, що за те, що не скажеш, завжди будеш жаліти менше, ніж за те, що скажеш. Тобто і розумна людина відрізняється від дурної тим, що одна знає, що говорить, а друга говорить, що знає. Для того важливо є те, що коли там промовляємо слова, нас це заохочують від самого початку, коли приходять молоді хлопці в монастир, щоб завжди думати, що говорити. Тому що слова несуть за собою відповідальність, слова занесуть за собою конкретні діла. І для того, перед тим, як щось сказати, важливо завжди подумати. Думаю, кожен з вас, хто зустрічався з кармелітами, то могли цього досвідчити, що, в принципі, це не ті, хто багато говорить. Але якщо щось говорить, то говорить переважно кармеліт щось, що є таке суттєве, що є важливе і так далі. Чому? Бо знаєте, як кожний орден, так, або кожна родина, або кожне суспільство має якусь свою таку певну характеристику, має свою таку певну специфічність, має свою таку певну ізюмінку, можна сказати, так. Такою типічною річчю для кармелітів є самотність і є мовчання. Для того таким головним місцем, де живе монах-кармеліт, де він займається, де він працює, це є його келія. Тобто це його кімната, яка є в монастирі. Звісно, є місця, де зустрічається спільнота, про це ми поговоримо в наступних передачах. Це є каплиця, це є така саля рекреаційна, там, де разом відпочивається, це є столова, де разом їдять. Але таким головним місцем для нас є наша келія. Келія – це місце, де ми молимося, це місце, де кожен з нас навчається, це місце, де ми працюємо, і це місце, де ми відпочиваємо, де ми спимо. І більшість часу, якщо це не є життя парафіальне, як в нашому випадку в Києві, якщо це є таке життя сугубо монастирське, брат проводить в келії. Це не є так просто. Цього також навчають від початку. Для того, що людина, яка не знає, що з собою робити, то їй залишається одна річ, яку вона може робити на протязі дня. Це, як сміються наші старші брати, в духу пророка Ілії їсти і спати. Для того, що треба навчитися працювати, треба навчитися використовувати це місце, яке тобі дав Господь, і розуміти, що це є також передусім місце молитви і місце праці. Для того, якщо, наприклад, зайти до келії такого кармеліта, то ви завжди побачите там багато книжок. В когось більше, в когось менше, в когось їх дуже багато. І чому? Тому що наша мати Тереса, коли говорила про сповідників, бо знаємо, коли наш орден повставав, передусім наша матір Тереса Авільська думала про отців, які будуть вести духовне керівництво для сестер кармелітанок, що будуть їхніми сповідниками, також будуть проголошувати Слово Боже, так як реколекції і так далі. І її питали, на що вона ставить акцент? На побожного чи на розумного? І вона говорила, що вона ставить акцент на розумного, тому що побожність має тенденцію змінюватися, вона може там бути більша чи меншість, але людина, яка має знання, вони нікуди не дінуться. Тому матір Тереса заохочувала братів якби розвиватися, працювати в цьому напрямку, щоб мати знання. Тому що знання, вони є важливі. І коли говоримо про знання, про навчання церкви, воно має бути
чисте і неумильне. Тобто воно має бути саме таким, як навчає церква. Думаю, багато хто з нас, думаю, всі ми багато чого навчилися на катехізації, багато чого ми чули на різних катехезах, конференціях і так далі. Але це завжди такі, як краплі в морі. І для того, щоб пізнавати навчання церкви, треба завжди шукати джерела. Тобто шукати, наприклад, коли говоримо про якусь догму або про якесь навчання церкви, дивитися, звідки йдуть коріння, чому саме так формувалася думка, хто до цього був причетний і так далі. І тому такою одною з наших місій, одною з такою наших щоденних праць є те, щоб вивчати те, що говорить церква. Щоб це не було якесь таке поверхнесне навчання, а щоб воно було глибоке. І для цього потрібна келія, для цього потрібні книжки, для цього є потрібен час. І середньостатистичний брат на це присвячує на протязі дня добрих декілька годин. І в когось це виходить, знаєте, краще, в когось це виходить гірше, але важливо, як казала матір Тереса, що Господь дивиться на намір, а людина дивиться на конкретний факт. Бо ну, кожен з нас має різного типу здібності, хтось є більш кращий інтелектуально, хтось є менш кращий, але важлива та праця, яку ми виконуємо на кожен день, те старання, яке робиться для того, щоб пізнавати, щоб знати, щоб пізніше могти проповідувати Слово Боже таке, яким воно є, а не з якоюсь там своєю інтерпретацією, або з якимось моралізаторством, або з якимись своїми переконаннями, які не мають нічого спільного з тим, що навчає церква. І для того середньостатистичний кармеліт свою келію дуже любить, поважає, цінує. І тому, що це місце праці, так само, як я казав, це є місце молитви. Для того, що наша мати Тереса заохочувала, якби казала, просила, щоб будувати свої особисті відносини з Богом. І особисті відносини з Богом, вони будуються наодинці, як з будь-якою людиною. Це треба час, який треба проводити разом, це час спілкування, це час часами вияснення відносин, це момент ділення. Це момент, коли говориш, і це момент, коли слухаєш. І келія – це є найкращим моментом і місцем, де можна зустріти, де можна, більше того, де треба зустріти Бога, і де треба будувати з ним відносини, де треба з ним спілкуватися, де треба його слухати. І тому в цій такій нашій келії є місце, де ми мовчимо, да, і місце також, де ми говоримо, тобто даємо можливість також Богу до нас промовляти. Тобто, я говорила Тереса від дитя та Ісус свята, що не важливо багато говорити, а важливо багато любити. І на цьому також якби ми концентруємося, що не важливо те, що я багато скажу, бо, знаєте, можна, як говориться, говорили, балакали, сіли і заплакали, і часто ці слова взагалі не мають ніякого значення. А коли Господь хоче до нас промовляти, то важливим є моментом, щоб мовчати, щоб йому не перебивати, для того, щоб почути насправді те, що він хоче сказати. Як я казав, бачите, такі ці два моменти. Момент навчання і момент молитви. І тут, звісно, момент цієї самотності, бо для того, що навчаєшся сам, і також молися також сам. І це є важливо. Також важливо є келія для кожного з нас, тому що це таке місце інтимне. Тобто, в нас так не буває, що хтось до когось зайде просто так до келії. Тобто, ми поважаємо цю самотність, ми поважаємо це інтимне місце, ми поважаємо це місце праці, це місце молитви, яке є для кожного з нас, і тому чогось такого в нас немає в ордені, що один до одного собі отако просто ходимо. Є місця, де ми зустрічаємося. Це каплиця, це, як я говорив, сала рекреаційна, це там, де ми їмо їжу, столова, але келія залишається келією, бо це є твоє місце. Так само, як кажу, місце відпочинку. Від цього також ну, нікуди не дітися. Треба молитися, треба навчатися, але також треба і відпочивати. І крім, дивіться, завжди в кожному монастирі є графік. Тобто, коли ми встаємо, коли ми молимося, коли є спільні зустрічі, коли ми їмо і так далі. Але також є таке заохочення, щоб крім цих актів спільнотових, які є, щоб кожен мав також свій графік, свій план дня, який входить в цей план, який є в спільноті. І тому кожен, відталкуючись від своїх обов'язків, відталкуючись від того, що робить, також створює свій
план дня для себе. І тому, наприклад, коли в одному моменті хтось там собі навчається, або хтось щось собі робить, або хтось має якесь доспастерство, а хтось в цьому часі собі хоче зробити так звану сієсту. Годинку чи дві собі просто полежати, відпочити і набратися сил. І тому це дуже добре для того, що це є твоє якби місце, і ти знаєш, що ти тут це почуваєш комфортно, ти тут почуваєш себе добре, і знаєш, що ніхто просто так тобі не буде заважати. Тобто місце, де ти можеш перебувати в самотності, місце, де ти можеш перебувати в мовчанні, місце, де ти можеш перебувати сам наодинці з Богом, бо важлива є свідомість того, що б я не робив би, де б я не був би, і як би не проходив мій день, і що завжди зі мною є присутній Бог. І коли ходиш в присутності Божій, і коли маєш свідомість того, що Він завжди є біля тебе, то автоматично те, що робиш, або те, чого не робиш, відталкуєшся від того, що він є присутній з тобою. І це є важливо. І бачимо, і цікаво є, так, говорити про з однієї сторони життя, яке є в спільноті, а з іншої сторони говорити про життя, яке є в самотності, про життя, яке є в мовчанні. І самотність – це важлива річ. Як я, коли приходив в монастири, один отець мені казав, що самотність – це така річ, що на початку дуже неприємна. Чому? Тому що виходить дуже багато різної правди про самого себе, яку ти не знаєш, або просто від якої втікаєш, або яку просто не хочеш її про себе прийняти. І ти, коли зустрічаєшся сам з собою, то на початку насправді різного типу речі тобі в голову йдуть, різного типу згадки приходять, на того, що пам'ять включається. І ця самотність, вона стає такою негативною, тому що ти почуваєш себе некомфортно, недобре, тебе це ламає, ти хочеш з кимось там зустрітися, що-небудь зробити. І будь-що для того, що тобі некомфортно. І важливо в цьому моменті, да, коли є некомфортно, так і казати для Господа: Господи, мені є некомфортно, я з цим не справляюся, я не знаю, що з цим робити, мене ламає, мені є важко, і прошу тебе, оздоровлюй ті речі, які потребують оздоровлення, зцілюй ті речі, які потребують зцілення, лікуй моє серце, лікуй мій розум, лікуй мою пам'ять, для того, що я хочу на це місце, яке є хворе, на ці місця, які є зранені, запустити тебе, бо я хочу, щоб ти був моїм Богом, я хочу, щоб ти був моїм Спасителем, я хочу, щоб ти був тим, хто мене буде вести. І пізніше з часом з цієї самотності, так званої негативної, людина переходить до самотності позитивної. Тобто, коли вона зустрічає Бога, коли Господь відкриває їй правду про себе, відкриває правду про Бога, відкриває правду про світ, в якому живе, і тоді людина починає комфортно себе почувати. Я не раз казав, що я дуже люблю мою келію, і це моє улюблене місце в світі. Всюди я себе почуваю добре, але коли я знаходжуся в себе в келії, я почуваю себе найкраще, тому що я там можу перебувати сам, я там перебуваю з Богом, і я там себе почуваю дуже-дуже комфортно. Для того не біймося, кого цікавить монаше життя, особливо кармелітське життя, одним з елементів, який завжди буде присутній в цьому житті, це є самотність, це є келія і це є мовчання. Слава Ісусу Христу!